Ці вибори для Ріші Сунака вже другі у цьому році. У серпні він змагався за лідерство в консервативній партії після відставки Бориса Джонсона, але програв Ліз Трас. І вже після її блискавичної відставки, лише через 7 тижнів, знову спробував свої сили і переміг. Адже був єдиним, хто зібрав необхідну кількість голосів у палаті громад для висування на вибори. Так, Ріші Сунак став першим лідером консервативної партії, який має азійське походження, і став прем'єр-міністром Великої Британії, наймолодшим у королівстві з 1812 року. Як уповноважений провести вибори лідера партії, можу підтвердити, що у нас є одна належна кандидатура. Ріші Сунак, обраний лідером консервативної партії. Ріші Сунак у 42 роки. Народився у Великій Британії, куди його батьки, з походження індійські пенджабці, переїхали у 60-х роках з Африки. Отримав престижну освіту. Закінчив Оксфордський та Стенфордський університети. Вивчав політику, філософію, економіку та бізнес-управління. Під час навчання познайомився з майбутньою дружиною Акшатою Мерті, дочкою індійського мільярдера. Подружжя виховує 2 дітей, володіє кількома маєтками та квартирою в центрі Лондона. Сунака вважають одним із найбагатших депутатів британського парламенту. Ріші Сунака можна назвати новачком у політиці. Досвідчений аналітик та фінансист. Він прийшов у консервативну партію лише 7 років тому. 2019-го почав працювати у Міністерстві фінансів в уряді Бориса Джонсона. Ще за рік очолив це відомство і працював аж до звільнення 2022 року. Сам подав відставку на 3 скандалів, які посипалися на голову уряду. На майбутнього прем'єр-міністра чекає неабияке випробування на посаді. Велика Британія потерпає від економічної кризи, яка лише поглибилася за прем'єрства Ліз Трас. На користь Сунака його досвід роботи у Міністерстві фінансів, який припав на кризовий ковідний період. Тоді молодий міністр розпорядився фінансово підтримати бізнес та населення, чим суттєво підвищив свій рейтинг. Обіцяє дати раду і нинішнім негараздам. Перед нами постали серйозні економічні проблеми. Зараз нам потрібні стабільність і єдність. І я вважаю своїм першочерговим завданням об'єднати нашу партію та країну, тому що це єдиний спосіб подолати виклики і побудувати ліпше майбутнє. Я обіцяю служити сумлінно та скромно і працювати щодня задля успіху британського народу. Політична кар'єра Ріші Сунака не була безхмарною. Консерватора критикували за розкішний спосіб життя та схеми, за якими його дружина уникає сплати податків у Великій Британії, користуючись тим, що немає громадянства. Йшлося про мільйони фунтів. Моя дружина вже зробила свою заяву з цього приводу. Вона завжди сплачувала необхідні податки в Британії та за кордоном зі своїх інвестицій. Але тепер зрозуміла, що йдеться не лише про безпосереднє дотримання закону. Тому вирішила сплачувати податки зі своїх закордонних інвестицій і тут, у Великій Британії і за кордоном. Я повністю підтримую її рішення. Сунак також брав участь у вечірках на Даунінг-стріт, які під час пандемії влаштовував Борис Джонсон, за що отримав штраф від поліції. Також Сунака критикували за те, що компанія його тестя, частку в якій має і дружина, співпрацювала з Росією на початку повномасштабного вторгнення РФ в Україну. Політик заявив, що немає стосунку до цієї справи, а компанія родича вивела свій бізнес з Росії та передала $1 мільйон допомоги українським біженцям. Ще під час першої літньої кампанії Ріші Сунак обіцяв у разі перемоги подвоїти зусилля та зміцнити політику підтримки України. І навіть свій перший закордонний візит мав здійснити у Київ. Ірина Іванова, Юрій Романюк. Подробиці. Британське бюро телеканалу «Інтер» для «Єдиних новин».